коли я їхав в Україну, в мене навіть не було зброї. Найкращий снайпер світу в Україні. Правда і міфи. Звідки взагалі ця історія про те, що ви найкращий снайпер світу? Російська пропаганда вже кілька разів його ліквідовувала. Це дуже весело. Я останнім дізнався про свою смерть. Що найголовніше в роботі снайпера? Ви топовий снайпер, вас знають там в усьому світі, що звертались до вас люди з такою задачею когось вбити. Ви воювали проти іділу. Такі позиції були, що кілька кілометрів їхні стоять окопи, кілька кілометрів ваші. Українці – це найсміливіші солдати у світі. Ірпінь – найзапекліший момент протистояння. Я думаю, що інший снайпер припустився помилки. Він підійшов занадто близько до вікна. Прямо танком туди. Канадець Воллі передає емоцію війни. Він пролетів півсвіту, щоб битися на стороні добра. Історії героїв надихають людей, дають їм силу. Слава Україні, друзі! Під час повномасштабного вторгнення в Україну приїздять персони топ-рівня. І не лише для того, щоб висловити повагу на найвищому рівні та підтримати український народ. До лав нашого війська приїхав, як його називають, найкрутіший снайпер світу. Я про канадця Воллі. Ви обов'язково чули про нього. Це та людина, яка поцілила ворога з іділу з дистанції 3 кілометри, 450 метрів. Росіяни вже кілька разів в інтернеті ліквідовували його, але він досі з нами. Друзі, якщо вам заходить цей відос, будь ласка, просигналізуйте підписочкою, вподобайкою. Це важливо для кращої рекомендації цього відео. Воллі воював у складі 22-го канадського королівського полку в Афганістані. Потім програміст у мирному житті поїхав добровольцем підтримувати курдів у боротьбі з іділом у Іраку. В 2017-му в інтернеті його почали називати найсмертоноснішим снайпером світу. З'явилася інформація, що він поцілив у ворога з відстані 3450 метрів. Медіа подають це як світовий рекорд. В Україні 40-річний канадець, окрім роботи на полі бою, хоче передати свій досвід та підготувати багатьох топових снайперів. Добрий день, я радий з вами поспілкуватися. В Україні ви легенда. Я хотів запитати за ваше ім'я. Воллі. Я розумію, це в документах ви Олів'є чи щось інше. Ви ховаєте своє ім'я. Я читав про те, що це пішло від арабів. Да? На Близькому Сході арабською це слово означає пан, охоронець, захисник, святий або друг. Так, це правда. Моє справжнє ім'я не Воллі. Моє справжнє ім'я Олівер. Французькою Олів'є. Коли я був в Афганістані, я був трошки схожий на афганця. І досі схожий. Трошки. І тоді, коли я спілкувався з місцевими жителями, вони запитували, звідки ти? Я казав, з Канади. Вони дуже дивувалися, що я був дуже схожий на них. І моє ім'я було неймовірно складно вимовити. Взагалі в Афганістані їм дуже складно вимовити «В». І я кажу, добре, тоді просто називайте мене І ці літери дуже схожі в їхньому алфавіті, тому воно звучало саме так. Дуже дивно, тому що, як правило, снайпери приховуються, да? Вони закриті, вони не показують свої обличчя, ніхто їх не знає. У вас інша історія, ви супермедійний, у вас великий Фейсбук, у вас свій сайт, ви знімаєте фільми, пишете книжки. Чому так сталося і чому ви настільки відкриті? Є кілька причин. По-перше, треба розуміти, що снайпер – це не особливий боєць, це один з бійців. Є артилерія, літаки, піхота, і кожен з них настільки ж важливий, як і снайпер. Снайпер – це лише інструмент, він нічим не кращий за інших солдатів. Власне, причина, чому я вирішив надати розголосу всьому цьому, коли ти хочеш поїхати в іншу країну, ти не розумієш, чи це добрі люди, як вони будуть до тебе ставитися. Як ти будеш там перебувати? Хто знає, можливо, там якісь терористи на вулицях. Для іноземця їхати в іншу країну дуже стресово, тому необхідно до того, як ти поїдеш в іншу країну, побачити когось схожого на тебе. Хто посміхається, у кого там все добре. І ти дивишся на все це і думаєш, о, все кльово, я теж можу поїхати і робити те ж саме. Він перебуває там і усе добре.
Це відбувалося і в інших країнах, не лише в Україні. Тому люди подивляться на мене і побачать, що тут хороша атмосфера і хороше ставлення, і що люди тут не такі, як росіяни. Саме тому я віддаю перевагу публічності. І люди, які бачили мене на CNN або інших каналах комунікації, вони дивляться і думають: окей, тоді і я поїду. І багато хто приїхав, тому що їх переконали іноземні бійці, такі як я. Чи бували такі моменти в вашому житті, що ви відчували, що за вами стежать, і що ось вас хочуть десь в Канаді знайти, чи в іншому місці при перельоті, що за вами от можуть полювати якісь спецслужби? Так, насправді я не хочу говорити про якісь конкретні деталі, але можу сказати, що коли я став снайпером, це було доволі складно. І пам'ятаю, що було дуже багато людей, які не розуміли, чим я займаюся, що я роблю. Було дуже багато інтерв'ю, які я давав журналістам, і одного разу, після того, як всі журналісти розійшлися, я побачив одного хлопця з камерою. Він її одразу опустив, і в нього був такий вираз обличчя, наче «Ти не знаєш, що ти наговорив, хлопче». І я задумався: ой, може я справді багато наговорив? Це небезпечна гра, але до цього звикаєш. Ти відчуваєш цей тиск, але цей тиск дає тобі якесь захоплення. Зараз я до цього звик, але спочатку цей тиск був доволі великим. Спочатку було лише декілька інтерв'ю. Тік-ток, соцмережі, казали, що я божевільний. Я гарний солдат, чудовий снайпер, але не найкращий у світі. Люди казали, що я найкращий снайпер у світі. І коли мій друг поговорив зі мною, він сказав: «Я реально за тебе переживаю». У деяких місцях, не хочу називати яких, секретних, біля річки недалеко від Дніпра, я думав, якби я був росіянином, як би я міг знищити мене? У мене були такі думки. У певний момент я відчував не дуже приємні відчуття. І я про це відверто говорю. Це правда. І я думав про це багато. І коли використовую мобільні телефони або роблю пости в соцмережі, звичайно розумію, що можна легко прослуховувати телефони. Ми ніколи не можемо забезпечити найвищий рівень безпеки. Тому я вже звик до цієї небезпеки. Це специфічно, я б сказав. А звідки взагалі ця історія про те, що ви найкращий снайпер світу? Звідки весь цей хайп? Я розумію, що був один постріл з вашого боку на 3 кілометри 450 метрів, да? І от після цього це все розкрутилось. Історія про цей рекорд насправді неправда. Я ніколи не встановлював цей рекорд. Взагалі такий рекорд з цієї відстані поставити майже неможливо. Це все одно, що футболісту сказали забити гол з 6-7 сотень метрів. Чи це можливо? Можливо, але тільки якщо вдача тобі посміхнеться. Це не дуже розумно. Розумно досягати виконання своєї місії, свого завдання. І тут важливий інтелект. Ця легенда виникла, бо на завданні теж був інший снайпер спецназу, який був ближче, він вразив ціль. І багато хто казав, що це я, але це не я. Якщо бути чесним, то з такої відстані стріляти не потрібно, тому що шанси влучити, вони доволі низькі. Це не дуже розумно зі сторони снайпера стріляти. Краще підібратися ближче і працювати з більш зручної дистанції. Хто розігнав цей міф великий? Да? Хто перший? Я думаю, що ви все одно дізнавалися, хто це зробив. Звичайно, це соцмережі та журналісти, німецькі і американські. Поширена ними інформація розлітається миттєво, можна так сказати, сміттєва інформація. І так само трапляється, коли мене начебто вбивали. Тому я кажу, я хороший солдат, середній солдат, звичайний. А багато хто каже, або мене вбили, або я найкраще, розумієте? І це було трошки вже сумно, тому що я був або вбитий, або найкращий. Найбільше розганяли в TikTok. Чому ви тут? Яка ваша основна місія? Ви сказали, що ви відчуваєте себе пожежником, ви побачили, що в Україні пожежа, і ви приїхали. Да? Що в вашій голові, що змусило вас сюди приїхати? По-перше, допомагати. Я всього лише один солдат, тут необхідна підтримка. І декілька місяців я допомагав. По-друге, особливо на початку війни, це було складно, зараз легше. Бо ми вже більше тиснемо і більш відкидаємо росіян назад. Йдемо в контрнаступи, українці відчувають себе більш впевнено. Але спочатку багато людей в це не вірило. Думали, що за декілька днів усе буде знищено, що начебто у росіян найкраща армія. Тому тут важливий психологічний момент у кожній війні. І необхідно створювати історії. Історії героїв надихають людей, дають їм силу. Коли трактори тягнуть танки, коли навіть бабуся, звичайно, дає відсіч окупантам, збиває банками дрони. І ці історії про найкращих снайперів і про привида Києва, який збиває купу ворогів, вони дуже важливі, бо дають людям віру у перемогу.
Коли ти все це проходиш, проживаєш, ти розумієш, що все це надзвичайно важливо. І твоя психіка, твоя голова мислить зовсім інакше. І саме в цей період це необхідно, така антипропаганда, яка допомагає людям мати віру в перемогу. Як часто ви собі ставили запитання, що я тут роблю взагалі? Були моменти, коли ви могли померти. Це вже було, ви були близькі до смерті, ви бачили, як українські хлопці померли. От те, що ви думали, ну для чого, що я тут роблю, чому я ризикую? У мене ніколи не було сумнівів щодо своєї місії, але коли є у мене родина, маленький син, то це доволі складно. І перед тим, як приїхати на цю другу місію в Україну, я сходив до музею і там дізнався, що у Першій світовій війні одружені чоловіки мали отримати схвалення від своєї дружини, щоб піти на війну. Я подумав, цікаво. Ми з дружиною не говорили до цього, але це був дуже цікавий факт, і я задумався. Це ж в Україні війна. І чи я роблю це з дозволу своєї дружини, чи вважає вона це корисним? Звичайно, кожна дружина не хоче, щоб саме її чоловік боровся на передовій, на фронті. І є причини на це. Звичайно, кожному складніше, коли його батько йде на війну, батько, який має піклуватися про свою родину, дружину. Це великий стрес. І це стрес для мене, як для батька. Бо у мене є маленький син. І коли виникла новина про те, що начебто мене вбили, це був дуже складний момент. І це лише один з прикладів. Тут справа не лише про сміливість. Снайпер, як і солдати загалом, має бути не лише сміливим, а й розумним. Наприклад, коли я бачив росіянина, який стояв з гвинтівкою і думав, можливо, він міг мене побачити на моїй позиції, або так, або ні. Я вибіг звідти, і буквально через 30 секунд ті широкі товсті двері були просто розтрощені. Вони були розтрощені. Тож завжди треба думати не лише про себе, а й про родину. Але в мене ніколи не було сумнівів у тому, яке рішення я прийняв і взявся за цю місію. А чому для нас дуже дивно, що ви тут, ви з Канади, це країна з хорошим соціальним статусом, там все в порядку, дуже багато українців туди виїжджає, і ви зриваєтеся з хорошого життя, з класної країни сюди, в повний, я не знаю, як це описати, в дуже важку історію. Для чого? Це таке просте питання, на яке дуже складно відповісти. Коли мене запитують, чому ти їдеш в Україну? Уявіть, що ви бачите, що тут є поранені люди, а ви лікар. Що ви зробите? Будете допомагати. Ти ж не будеш запитувати, чому ти цій людині допомагаєш. Тому що ця людина потребує допомоги. Це ж очевидно. Водночас я розумію, що українці роблять дуже багато. Якби росіяни були б жертвами, я б не брав участі. Я розумію, що українці – це ті люди, які захищаються. Ніхто не ідеальний. Не можна сказати, що росіяни всі погані, а українці всі хороші. Ні. Але більшість поганих людей йде звідти. Бо з їхньої сторони йде агресія. Зі сторони їхньої держави, і для мене все це очевидно, коли мене питають про такі речі. Наш герой не дуже стежить за спортом, але коли ми говоримо про його країну, про Канаду, в першу чергу в мене в голові хокей, тому що це країна з неймовірними традиціями, там просто культ цього виду спорту. Однак в останній час в Канаді дуже прогресує футбол. Вперше за 36 років Канада буде представлена на чемпіонаті світу з футболу. В них реально дуже крута команда. Альфонсо Девісом вже нікого не здивуєш. Я для себе в Європі ще відзначив Тейджена Б'юкенена з Брюге в Лізі чемпіонів. Вони зараз розривають. Ну і Джонатана Девіда з Ліля. Наші партнери з компанії Favbet дають коефіцієнт 3,7 на те, що канадці вийдуть зі своєї групи. В групі в них є ще Бельгія і Хорватія, тому ясно, чому такий високий коефіцієнт. Але я вважаю, що канадці можуть стати темною конячкою цього чемпіонату. Війна триває, і бізнес продовжує тримати економічний фронт. Роблять це наші партнери з компанії Favbet. Зараз вони запустили велику акцію, яка називається «Прокачка тачки для ЗСУ». З кожного вашого депозиту частинка коштів йде якраз на підтримку Збройних сил України. І таким чином буде закуплено 10 авто. Вони будуть прокачані для потреб військових і направлені на фронт. Друзі, дивіться спортивні події разом з Favbet і допомагайте нашим Збройним силам України. Всі деталі цієї акції залишаю по лінку в закріпленому коментарі. Залітайте туди та будьте всередині гри разом з Favbet. Ну і дивимось відос далі. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал. Це дуже важливо для нашого проєкту. Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, екзибіт буде в шоці. Ми маємо здебільшого хибне уявлення про те, як працює снайпер.
Причиною цьому є безліч нереалістичних фільмів та жага публіки до сенсаційності. Воллі вважає, що не існує ніякого найкращого снайпера у світі. От вам деякі з причин. Снайпером необхідно правильно керувати, спрямовувати у найефективніше місце. Що станеться, якщо снайпера не забезпечити якісним знаряддям? Чи запропонували б ви топовому піаністу грати на абсолютно неналаштованому роялі? Снайпер має використовувати особливі набої. Звичайні військові набої не дадуть високої точності. Снайпер планує свою місію, спираючись на дані розвідки. Що трапиться, якщо не надати снайперу необхідну інформацію? Він працюватиме на осліп, не знаючи, де найкращі можливості для нанесення удару. Головна зброя снайпера – його рація. Така рація має бути зашифрованою, мати достатню дальність сигналу та складною для заглушення ворогом. Це лише декілька прикладів. Тепер ви розумієте, що влучити у ціль – це лише останній крок у роботі снайпера і зазвичай найлегший. Правда в тому, що бойові дії і робота снайпера – це командна історія. Тир, в якому відбувається ця зйомка, навіть не дозволяє провести повноцінне тренування. Це суто можливість спробувати налаштувати незнайому зброю. Якщо хочете побачити справжнє тренування Валлі, то тисніть на вподобайки. Народ, якщо ви насипете 10 тисяч лайків, ми зробимо повноцінне відео тренування топ-снайпера. Тому давайте, не скупіться на лайки і включайтесь. Це буде не поверхове відео, а дуже якраз глибоке по темі. Це одне з тих місць, де були активні бойові дії, і багато росіян тут було. Я, до речі, був у цій будівлі, на горі. Бачите, де розбита частина стіни? Я був там, праворуч. А росіяни з цього боку, і там танк ще був десь. І вони стріляли туди. Там був такий обстріл, прямо танком туди. Я думаю, що це була помилка снайпера. Іншого хлопця, який був поруч. Одного українського снайпера було поранено, росіян було багато, а нас 6 людей. Вони намагалися оточити і взяти нас у кільце. Як вони зрозуміли, що ви там сидите? Я думаю, що дивилися люди, які були в будівлях, і я думаю, що інший снайпер припустився помилки. Він підійшов занадто близько до вікна. Бо коли стріляв танк, це було між двома локаціями, де був я і де був він, ближче до нього. Пошкодження моєї кімнати були незначні, а одного снайпера було поранено. Я не знаю, але гадаю, що це було не через мене. Якби мене побачили, то стріляли б туди. В фільмах люблять розписувати, як снайпери одне одного шукають, що там можуть якось дзеркалом пробивати. Які основні задачі у вас були, коли ви знаходились там, щоб вас не запалили? Там була прозора завіса, я стояв за нею, вона прикривала. Не можна відкривати штори, бо це дуже небезпечно. Це одна із найважчих ситуацій для мене в Україні. Але це було круто, ми прикривали вперше один одного. Насправді було страшно, бо росіян було дуже багато, і вони намагалися нас оточити. Ми були наче терористи, яких оточує поліція, і не було вибору, треба було відбиватися, якось прикривати один одного. Але вони були всюди насправді, вони бігли і стріляли. І тобто, ось цей госпіталь, який зараз є, він теж уже був під контролем у росіян? Так, все це були позиції, захоплені росіянами. Ми можемо зайти з іншої сторони. Тож ось тут росіяни захоплювали ці будівлі, і одного зі снайперів поранили. Вони почали дуже багато стріляти. Ми бачили постріли РПГ, і ми побігли сюди, навколо цієї будівлі, бо їх було справді багато. Це дуже великий ризик, бо ви просто втекли. У нас не було вибору, і у війні треба приймати рішення. Нам треба було захищати Ірпінь, і потрібно було ризикувати, давати відсіч, але їхня кількість була надто великою. Все це місце було у вогні, полум'я всюди навколо, і було дуже тихо.
Ми прийшли зранку, було спокійно, лише десь далеко було чути артилерію. А потім була тиша. І дуже багато полум'я. Було чути тільки, як скрипить це полум'я. Велика сутичка, після якої ми бігли з пораненим снайпером, якого поранили в груди. І потім ми ще трохи стріляли, коли тікали. Росіяни не побачили вас, як ви тікали? Так, але наша реакція була доволі агресивна. Ми почали стріляти з РПГ, і тому вони не хотіли підходити занадто близько. Вони побоювалися. Ми бігли, і нам вдалося втекти. Але це була складна ситуація. На яку дистанцію ви дійшли? Куди ви втекли, коли зрозуміли, тут уже безпечно? Десь 30 хвилин ми відступали, бігли, зупинялися, відстрілювалися, бігли, чули постріли танків всюди. Дуже багато снарядів, куль, ми з РПГ шарашили, потім відпочивали. Потім видихали, стріляли і бігли далі. Почекали трохи і знову бігли далі. Тобто десь 30 хвилин, пів кілометра ми відступали. Потім ми сіли в техніку, в машину. Росіяни намагалися стріляти по машині. Ось це така ситуація була тут доволі небезпечна. Я був насправді дуже близький до того, щоб померти, до тієї фейкової пропагандної новини. І це був лише один випадок. Ця будівля була сильно розбита росіянами. Люди бігли, втікали сюди вниз, у підвальні приміщення. І, звичайно ж, ми бачили, що люди були дуже налякані. Вони сиділи в темряві, їм було дуже страшно. Але вони нам сказали: продовжуйте, хлопці, ви молодці. Підтримували нас. Можливо, росіяни когось і вбили, я не знаю. Бо вони залишалися в цих підвальних приміщеннях. Ось тут люди ховалися, спускалися сюди. Я знаю, що ти з колегою готуєте фільм для Netflix, да, про операцію в Україні. Так, це правда, це буде реальний фільм. Це не буде документальна картина. Це реальний фільм з акторами. Я б хотів, щоб українці в ньому знімалися, бо вони пережили реальні емоції, а людям потрібні історії. Факти – це круто, а історії допомагають пережити і відчути ті емоції, які відчули українці. Ця операція буде в фільмі? Я не пишу сценарій, але можливо буде. Це цікава історія. Можеш потримати, я хочу взяти чашку. Це буде моя нова чашка для кави. Це новий сувенір. Думаю, тут якийсь жарт. А касир? Ну, зазвичай я не беру нічого з місця, але можливо місцеві жителі не будуть проти, що я взяв цю чашку. Гадаю, я її заслужив. Ви наводите справжній жах на русню. Вже 3 рази російські пропагандисти писали, що вони вас поховали. Да? Одного разу Фейсбук, ось це фальшиве повідомлення, поширило 76 тисяч людей, щоб ви зрозуміли. Вони навіть через китайські ЗМІ закидали, що вас вбили. Як ви вважаєте, чому вони все це роблять? Да? І як ви взагалі реагували, що відчуває людина, чи її рідні прочитали, що її вбили, і що було на вашому телефоні, і що вам писали, як це все було? Це дуже весело. Я останнім дізнався про свою смерть. Для мене це була звичайна місія в Ірпені. Якщо бути чесним, я був близьким до того, щоб померти. Звичайно, я вимкнув телефон, жодної комунікації, тому що я думав, що в них може бути якесь прослуховування чи ще щось. Звичайно, цього не було, але все-таки. Взагалі стараюся не користуватися мобільними телефонами, коли я на фронті, на передовій. Одного снайпера тоді поранили під час цієї місії, але мене не вбили. Коли я прийшов назад, я побачив просто величезну кількість цих повідомлень, просто нескінченну. Писали люди з Фейсбуку, з якими я ніколи не спілкувався. Всі хотіли знати, чи я там, чи все в порядку, чи я живий. Приємно відчувати, що люди про мене піклуються, що їм цікаво, що зі мною сталося. Я був близький до цього, але насправді живий, як бачите. Моя дружина перед місією, знаючи, що Ірпінь – це гаряча точка, сказала мені: хоча б скажи, що ти не їдеш в Ірпінь. Я відповів: ну, не можу тобі сказати. І потім ми під'їжджали все ближче до Ірпеня. Тобто люди в Канаді знають, що Ірпінь – це така супергаряча точка. Так, звичайно. Багато людей говорили про Ірпінь, можливо, через цей міст, через який багато людей перебиралося, тікали звідти. І у Канаді багато говорили про Бучу, про Ірпінь, і говорили про те, що росіяни особисто хотіли мене вбити. Але насправді вони хотіли вбити не мене як солдата, а як символа. Бо символи дуже важливі, вони дають упевненість. Саме тому вони хочуть знищити їх якомога швидше.
Як це почувати себе символом україно-російської війни з Канади? Я не супер цим здивований, якщо чесно. Можливо, деякі люди дуже хизуються цим. Я цим не хизуюся, бо за декілька місяців або років про Воллі всі забудуть. Його не буде в інформаційному просторі. Але, звичайно, наразі це дуже важливо. А ви писали, що з адміністрації президента України вам подарували зброю, да? Розкажіть про цей момент, хто це подарував, чи знає президент України про вас, чи щось там передавали, якусь інформацію, до вас доходила? Що стосується подарунку від президента Зеленського, це був великий жарт. Я був в українському батальйоні, і там просто казали, жартували, що зброя – це подарунок від Зеленського. Коли мене начебто вбили росіяни в Ірпені. Перше, що я зробив, це фотографію зі своєю гвинтівкою, з такими кульками і просто посміхався. Це дуже важливо, що замість серйозних фото я зробив світлину з посмішкою, де я на позитиві. Чому це важливо? Тому що Наполеон Бонапарт був дуже великим, але ті, хто міг йому протистояти, саме ті люди, які могли з гумором до цього ставитися, сміятися, тому що люди не відчувають себе настільки потужними і впливовими, коли ворог посміхається, коли супротивник посміхається. Тому треба жартувати, треба показувати гарний настрій, і тоді пропаганда сама буде відчувати себе погано. А як ви думаєте, почувають себе, коли бачать цього снайпера, який посміхається серед дитячих іграшок, серед кульок? Ця війна, вона відбувається не лише на полі бою, але ось іде дуже велика інформаційна війна. Як ви оціните, Україна виграє цю війну, якщо так зі сторони дивитися? Да? А те, які ми міфи створюємо, як це все відбувається, як ми себе подаємо, як ми передаємо інформацію, чи ми навпаки трошки програємо? Очевидно, що українці на стороні добра. І я справді щасливий, що все розвивається саме так. Ми виграємо цю війну, але, звичайно, багато чого буде знищено, багато людей загинуло, і, звичайно, це великі втрати. Але я вважаю, що це буде допомога Україні після перемоги. Я сподіваюся, що після цього всі будуть допомагати. І я кажу це трошки весело, бо пригадую, коли я їхав в Україну, в мене навіть не було зброї. Це щодо жарту про Зеленського і зброю. Коли я приїхав до Львова, взагалі не було жодної зброї. І офіцери дивилися на мене і... Так, що ми можемо зробити? І, звичайно, там я був іноземцем і не було жодних інструкцій, які я маю документи заповнити, що я можу зробити. Не було жодних інструкцій. Я був начебто найкращим снайпером, як про мене там казали, але без зброї. Ми вирішили поїхати на фронт і в будь-якому випадку там щось знайти. І тому потім вже виник цей жарт про подарунок Зеленського. Тобто ви виїхали сюди абсолютно без зброї, не розуміючи, яку зброю ви отримаєте, тому що це дуже важливо ж для вас, як для професіонала. Я був би найкращим снайпером, якби завжди правильно використовував цю гвинтівку. Але ви розумієте, насправді головне – це розум, це інтелект. Ви бачите, що в цій війні у росіян багато заліза, багато техніки, але в українців багато інтелекту і сміливості. І це важливіше, ніж вся ця техніка, ніж все це залізо разом узяте. Я приїхав в Україну, у мене був досвід, у мене було бажання, а зброя – це вже другорядне. Звичайно, водночас вам необхідно спорядження, і це не лише про зброю, гвинтівку, але й те, що навколо. Наприклад, є автонаводка, яка допомагає відрахувати дистанцію до цілі 700-800 метрів, і це допомагало краще цілитися з великої відстані. І в Афганістані у нас була ця техніка, яка допомагала нам краще вражати цілі. Тут в Ірпені без цієї автонаводки я більше потрапляв у цілі. Але чому? Тому що це про настрій. Це перша така війна взагалі в світі глобальна, яка висвітлюється настільки детально в соціальних мережах. Да? Я подивився ваші фільми, ви їздили і постійно зі зброєю, у вас поруч фотоапарат. Да? Тобто війна помінялася, люди все бачать одразу, все показують. Наскільки в зв'язку з цим змінилося взагалі сприйняття людей війни? Людям потрібні історії. 1000 людей у Бучі загинули, це факт. Але якщо є конкретні історії про дії агресорів, як вони вбивали людей на вулицях, це вже історія. І це важливо, як її передавати. Ви більше її відчуваєте, ви більше її проживаєте. Війна – це жахливо, але я думаю, що і росіяни дуже розчаровані результатами цієї війни. Взагалі, війна – це найбільше розчарування, це найгірше, що може бути. І багато солдатів, особливо без досвіду, вони часто дуже розчаровані тим, що бачать в реальності на полі бою.
Відеокамера поруч зі зброєю для вас – це можливість збирати гроші на те, щоб там мати амуніцію і їхати на війну з грошима від канадців? Чи це ось така популяризація себе? Що це для вас? Чому ви настільки все це висвітлюєте? Наскільки публічно? Насправді ідея камери і зброї в обох руках у тому, що треба боротися і як солдат, але і так само на іміджевому фронті, на фронті інформаційному. Бо багато хто на Заході вважав, що українці і росіяни – це одне і те ж саме. І це якась там внутрішня війна, якась сімейна сварка. Тому моя робота як солдата – брати участь у бойових діях, але і ще показувати, як все це відбувається. Я вважаю, що я добре вмію показувати історії, ділитися ними. Тому сприйняття цієї війни, воно більше на стороні українців. Ваш прогноз, те, що ми маємо зараз в Україні, ось це протистояння з Росією, це старт Третьої світової, чи ми все ж таки от Росію зараз виженемо, і все це закінчиться на певний час? Війна непередбачувана. Я гадаю, ми ближче до перемоги, бо все це йде вже 6 місяців, і вже йдуть контрнаступи. Ми відбиваємо атаки кращих воїнів зі сторони агресорів. Можливо, навесні ця війна закінчиться. Але знову ж таки, війну важко передбачити. Я не знаю, що буде. Але я вважаю, що ми можемо добити росіян. Прогнозую, що вони будуть далі обстрілювати, щоб якось попередити нас, щоб залякати нас далі. І знову ж таки, це історія з ядерною зброєю, якою вони шантажують світ. Але я думаю, що їм буде складно проводити підкріплення до України. Звичайно, це можливо, але я думаю, що з кожним днем їм буде важче це робити. Як зреагує світ, якщо ваш прогноз, якщо вони використають ядерну зброю? Насправді, в нас в історії не було таких ядерних апокаліпсисів. Ніхто не знає, що відбувається. Насправді, можливо, вони настільки в розпачі, що не зможуть навіть зі своєї техніки вразити ціль, а їхні ядерні боєголовки не зможуть долетіти. А може, в них немає цих військових можливостей для того, щоб кинути, і це лише фейк пропаганди. Можливо, є якісь спроможності, але вони недостатні. Чи вони думають, що в НАТО є можливості блокувати і знищити ці боєголовки? Знаєте, це як астероїд. У тебе є така зброя, яка знищує його, доки він не долетів. І, можливо, через ці системи захисту, які є у штаті, вони могли б захиститися від цієї ядерної зброї. Тому, можливо, росіяни не наважаться на цей крок. Але, звичайно, це дуже небезпечно. І ми не можемо виключати таку можливість. Ви нещодавно повернулися з Канади, тобто ви приїхали в Україну, потім повернулися до сина, а тепер знову приїхали. Які там настрої взагалі? Тому що зараз в усьому світі така проблема, що людям дуже важко концентруватися на чомусь. Да? Тобто все живеться в форматі сторій, там 15 секунд, все швидко, все поверхово. І тема війни в Україні і так вже в усьому світі дуже довго, ось вона головна. Чи розуміють люди в Канаді те, що реально ядерна війна, вона дуже близька? Чи вони живуть своїм життям, як в цьому фільмі «Don't Look Up», да, там, з Ді Капріо, коли люди говорять про реперів, про яке своє життя, але не відчувають того, що реально поруч дуже глобальні проблеми? Я сподіваюся, це не російський дрон. Щодо запитання, це правда. Люди швидко починають втрачати увагу. Спочатку, коли можна було полетіти на місяць, це було щось неймовірне. А потім ця тема набридла людям. Бо все рано чи пізно стає звичайним. Коли хтось загинув, це стає цікавим, і багато людей приділяють цьому увагу. Так само і коли якісь історичні цікаві люди більше приковують свою увагу до цього. І в Північній Америці люди вже трохи звикли до війни. І бачать, що росіяни не такі вже сильні, як про це думали. Потім вони хотіли оточити Київ, кожного разу багато кричали, якісь козирі в рукаві діставали, але кожного разу зазнавали невдачі. І в результаті кожного разу перемагала Україна. На Заході є таке припущення, що Україна наче вже виграла цю війну. І, можливо, не треба допомагати більше. Я кажу всім, треба бути уважними, бо потім все це може піти на Захід. Нам треба бути обережними щодо росіян і відправляти більше і більше зброї до України. Франція, Канада, США – вони намагаються допомагати, докладають зусиль. Так, росіяни не такі круті, як їх малювали на початку, але не треба їх недооцінювати. Треба бути уважними і не дуже зазнаватися. В своїх інтерв'ю і в Фейсбуці ви часто відзначали силу українських військових. Да? Розкажіть, чим вас вразили наші воїни, тому що я дуже часто чув, що іноземці, які приїздили сюди,
вони не викатували, не витримували те, що українські солдати витримують. Ми завжди беремо в приклад натівську армію, але армія НАТО ніколи такого досвіду не мала. Вони виходять на якісь задачі, маючи перевагу в 7 разів і просто розбиваючи опонента. Тут же зовсім інша історія. Я гадаю, що українці – це найсміливіші солдати у світі. І це я кажу не тому, що я зараз в Україні і спілкуюся з вами, українським журналістом. Коли я був в Афганістані, Сирії, інших країнах, я бачив багато солдатів з різних країн. Я був середнячком. Зараз я відчуваю себе нижче середнього, бо українці просто божевільні в плані їхньої сміливості. Це дуже високий рівень сміливості. Водночас іноді вони занадто сміливі, і ця сміливість зашкалює. Вони хочуть агресивно йти вперед, але у війні треба бути розумними, кмітливими. Українці завжди рвуться вперед, іноді занадто. Наведу приклад. 2 хлопців вбили. Я був у безпечному місці, прийшов один хлопець, українець, без зброї, і було видно, що йому складно, великий тиск, напруга. Він мене запитує, де мій друг? Я йому сказав, все, його вбили. Вже більше нічого не поробиш. І на тих позиціях ворог. І там він може ці позиції охороняти. І зараз не найкращий момент туди йти, не треба. А він каже, ні, я маю туди піти саме зараз. Тоді я намалював йому схему і показав, де тіло його друга. Він був дуже вмотивований і хотів туди йти якомога швидше. І я пішов за ним, бо не хотів залишати його одного. Він повернувся, побачив мене, потиснув мені руку і сказав щось типу «Я не дурень, я не хочу, щоб ти йшов за мною, але дякую тобі». Саме такий він, типовий український солдат. А якщо вас запитаю за спорядження, яке має українська армія, ми часто просимо зброю у західного світу. Дайте, допоможіть. Наскільки ми забезпечені в порівнянні з канадською армією, де ви були? Коли я був в армії Канади, було багато амуніції, логістики, і тут, звичайно, в Україні немає і половини цього. І я думаю, що це найслабкіше місце української армії – комунікація. Тут у снайперів не було навіть амуніції необхідної, не було навіть підставки для гвинтівки, і це такі елементарні речі. Водночас у Канаді ти навіть не маєш про це думати. Тобі дають усе необхідне. Снайпер не має думати, які йому снаряди, кулі необхідні. Йому усе дають під конкретну місію. В Україні все на самозабезпеченні. Кожен підрозділ має думати про себе, про ці логістичні моменти. Логістика значно гірша, але круто, що тут більше імпровізації. Ця імпровізація компенсує брак амуніції. Завжди можна розраховувати на когось із людей. Друзів, звичайні люди допомагають купувати бронежилети та усе необхідне. І ця імпровізація дуже допомагає завдяки великому бажанню українців перемогти у цій війні. Це компенсує нестачу у логістиці. Я зараз дуже цікаву історію почув. Справа в тому, що те, що українська армія втримала позиції, пішла в контратаку, багато в чому дуже важливо, що люди допомагали гроші, донатили, скидали, волонтери і так далі. І натомість у армії Росії яка проблема? Там запитують, а чому ви не допомагаєте своїй армії? А росіяни кажуть, так чекайте, по телеку ж кажуть, що у нас друга армія світу, у нас так все в порядку, для чого нам потрібно допомагати? Да? У нас же все добре, для чого нам додаткові гроші давати? Натомість ми постійно всі скидаються, всі допомагають, і це дуже круто. Коли вперше приїхав в Україну, на початку війни я бачив багато блокпостів. Там саморобні каски синього кольору. Я питав, чому? Що це таке? І мені відповіли, що це бабуся зробила. І я тоді сказав, що ви виграєте цю війну, бо навіть бабуся хоче її виграти. Це неймовірно. Ми в Ірпені, на набережні, місця, де Воллі розпочинав війну в Україні. Ми підходили з того лісу і бачили, як ворог готувався, бачили артилерію, і ти можеш собі уявити, що все тут виглядало доволі депресивно. Було багато диму від вибухів, тут стояла наша машина, тут майже все було знищено. Ми зупинилися, поставили укриття тут, тому що вони намагалися стріляти по техніці. Ми йшли до цього мосту, до цього парку. І тут я зустрів більшість своїх друзів, українських воїнів. Там українці, і тут була невеличка частина Ірпеня, саме міста.
але доволі росіяни були близько до мосту. Ця будівля розташовувалася посередині. Нам треба було дивитися за нею, бо звідти ми могли очікувати постріли. За 2 дні деякі росіяни намагалися стріляти по наших позиціях. Свою оптику ви бачили росіян? Ні, вони просто стріляли в нас зі зброї і потім підійшли ближче до мосту і намагалися стріляти по наших солдатах. Ми їх не могли бачити, тому нам потрібно було підійти з іншої сторони. Це було прямо там, в парку. Але це дуже круто зараз бачити, що тут все в порядку. Бачите, що цей міст, там вже ходять потяги, хоча він був зруйнований. Також вони намагалися маленький міст зруйнувати. Але зараз все це працює і це дивовижно. Я досі не можу звикнути до усього цього. Основне, що ви сказали, да, що тут все вже змінилося, що пахне життям, а не війною, так? Так, знаєте, у цій війні цей запах знищених будівель, загиблих воїнів, це важко пояснити ці відчуття, коли ти проживаєш, вони доволі відмінні. Тож ми пішли сюди за нашими резервами, і там була артилерія, не дуже інтенсивна, але кожні 30 секунд був постріл. Тому нам теж треба було дуже швидко пересуватися. Зараз тут виглядає все краще. Бачимо, як родини гуляють зі своїми дітьми. Люди повертаються, і все це дає нам відчуття цього щастя, що це було все недаремно. Круто все це бачити. Хочу сфотографувати. Я чув, що в Україні ви почали змінюватися, да? Тому що не завжди був такий момент, де були потрібні ви як снайпер, ви почали вчитися по Ютубу, стріляти з джавелінів і щось таке інше. Так, це правда. Я справді по Ютубу вчився, тому що в мене не було достатньо експертизи. Бачите? Це артилерія. Можливо, звідти, з тієї будівлі були постріли, і вони намагалися знищити цей міст. Це найважчий епізод для вас взагалі в вашій воєнній кар'єрі? Чи щось було жорсткіше в попередніх війнах? За усю кар'єру, я думаю, що найгірше було на іншій війні, коли там було справжнє місиво. Коли просто вирізали дітей, дорослих. Я пам'ятаю, як намагався врятувати немовля, а воно було порізане. Це був найгірший досвід, але тут теж, думаю, був один з найгірших. Взагалі хочу сказати, що тут це все було дуже інтенсивно кожного дня, коли ми були в Ірпені. В Афганістані там було таке, що були перерви – тиждень, 2, інтенсивність була менша. Там можна було раз на 2 тижні виїжджати на бої. Тут це все було динамічніше, артилерія і вогняна міць росіян була дуже велика. Найгірше, що було тут, це вогняна міць. Кожного дня було дуже багато пострілів, дуже багато атак артилерії. Тобто, якщо ми кажемо про інтенсивність вогню, тут було найгірше. Ви воювали проти ІДІЛу, і там такі позиції були, що кілька кілометрів їхні стоять окопи, і кілька кілометрів ваші. І я бачив відео окремі, що там чуваки вони настільки релігійно заряджені, стільки вірять в те, що вони роблять, що вони просто зривалися, бігли і підривалися. Росіяни не настільки ідеологічно готові воювати за цю ідею. Я гадаю, що так, це більш старий якийсь стиль. Вони намагалися, як у 2 світових війнах, більше використовувати традиційну зброю. А якщо ми кажемо про ІДІЛ, то люди, які себе просто підривали, надягали вибухівку, бігли і просто вбивали цілі родини, дітей, будівлі, будинки. Це був найгірший досвід у моїй воєнній кар'єрі. Я був дуже виснажений, дуже складно було після цього. А тут дуже інтенсивні бойові дії. В Україні класична війна. Вони хочуть захопити територію, а в них було інше мислення, не таке, як в ІДІЛу. ІДІЛ просто хотіли вбити нас. Просто вбити. У росіян інша мета, тут немає якихось релігійних моментів. В одному з інтерв'ю ви казали, що ви воюєте проти ІДІЛу, тому що вони, наприклад, проти ось такого вільного світу, проти ЛГБТ-спільноти виступають, що вони скидають людей, які ЛГБТ, прямо з будинків, і ви сказали, що це не гоже, так не може бути. В Україні зараз ситуація зовсім інша, тому що виходить, що тут об'єдналися всі. Ті, хто підтримують ЛГБТ-спільноту, і ті, хто проти, і праві, і ліві, всі об'єдналися проти Росії. Ви це відчули, що різні верстви, різні ідеології об'єдналися в українському війську? Ви розумієте, так у кожній війні. Якщо хоча б одна країна бачить рішенням захоплення території іншої країни, то це часто йде до питання ненависті. Це провокує ненависть. Так само стається і в цій історії з росіянами.
І тому тут було дуже багато злочинів і занадто багато ворогів. І вони програють, бо купу ворогів собі нажили. Зараз же ніхто не може їх просто підтримувати через цю кількість знищень, смертей, які спровокували росіяни. Тому я гадаю, що менше проросійських залишиться взагалі, і це гарні новини. І люди навіть казали мені, що раніше не було жодної ненависті до росіян, а зараз всі українці об'єднуються. Усе так гарно тут виглядає, я просто не можу до цього звикнути. Тут було стільки ям вирито в цьому парку, тут усе було дуже інтенсивно в плані бойових дій. Ми не знали, чого очікувати, чи атакувати одразу, чи чекати, ми вагалися. Це теж проблема в українській армії, нестача комунікації. В армії Канади є певний контекст, є вказівки конкретні, за якими треба слідкувати, а тут я не знав, що робити. Не було вказівок, ми були в оточенні. Було неясно, чи йти в атаку, чи чекати підкріплення. Я просто взяв свою гвинтівку і не знав, що відбувається, що робити. Бачиш ось тут? Подивися. Це було перше місце, де я захищав хлопців. Прикривав їх тил, бо треба було прикрити їх, поки вони переносили зброю. І я пам'ятаю, як прилетів перший снаряд неподалік від мене. І я пам'ятаю цей момент. Артилерія. Це були постріли артилерії. Зараз же люди до цього звикли, це вже багато де відбувалося. Але тоді це спровокувало у моїй голові велику напругу. Це було відмінно до того, що було в Канаді. Бачиш, скільки тут родин? Це класно бачити людей, які насолоджуються життям, і це певна винагорода для нас усіх. Скільки разів на тиждень ви тренуєтеся взагалі для того, щоб бути в формі? Тому що футболісти, наприклад, там 5-7 разів на тиждень тренування у вас, у снайпері. Я зараз не кадровий військовий, не при виконанні, але взагалі фізичні вправи треба виконувати кожного дня. Це може бути біг або прогулянки з великою вагою, або будь-які інші тренування. Щодо професійних тренувань, то тренування на стрільбищах 2-3 рази на тиждень. Там різні мішені, різні відстані, коротка, середня відстань, або якщо гвинтівка підлаштована під нуль. Насправді я з близької відстані цілив рідко, зазвичай це більш далека відстань. Що впливає взагалі ось на вистріл? Те, що ви думаєте, це може бути там який вітер, да? Чи є сніг, чи дощ? Які ще фактори можуть впливати, які ви маєте врахувати при вистрілі? На такій відстані насправді немає ніяких перешкод, але якщо відстань більша, то, звичайно, вітер впливає. Якщо вітер стабільний, то можна стріляти проти вітру, і воно буде йти по такій траєкторії, оминаючи і потрапляти у ціль. Знаєте, як білка-літяга, як летить проти вітру і потрапляє у ціль. Але я б ще сказав, що одним з критичних факторів, крім вітру, є температура. Куля летить швидше, коли температура вища. Тобто, коли ми підлаштовуємо наші гвинтівки, то ми по-різному їх підлаштовуємо взимку і влітку. Влітку куля летить вище, ніж узимку. Температура – це важливий фактор, як середовища, так і самої гвинтівки. Тому не можна залишати надовго на сонці, бо кулі летітимуть вище. Так само і щільність повітря. Те, що ми воювали у високогір'ї, відмінно від того, що ми воюємо тут. Тобто висота над рівнем моря. Сніг не впливає. Можливо, ще трішки рівень вологості. Дуже висока вологість теж впливає на постріли. Яка найдовша дистанція, на яку ви реально влучали? Що от ви знаєте, так що вийшло, це кілометр чи це 800 метрів? Я насправді був наводчиком, а інші хлопці стріляли. Можливо, метрів 800 чи 600. Але це була мішень, яка бігла. Той солдат біг з РПГ. Це був класний постріл, бо він біг, і тому цей постріл був дуже якісний. Але там хлопці влучали із 1500, 1600 метрів. Іноді ми знаємо, що перебуваємо далеко від мішені. Ми стріляємо, бачимо дим, є якісь перешкоди, туди 1,5 кілометри і видно тільки образи. Немає впевненості, що ти влучиш. І я бачу, що навіть якщо ти не влучив, то людина падає, наче ти влучив. І ти не впевнений, влучив у ціль чи ні. Якщо влучив, він падає або помре. Якщо ні, впаде від страху рефлекторно. Так було в Афганістані. Ми були не впевнені, що можемо туди влучити. Зазвичай ми дивилися, якщо там є скеля і бачимо, що від скелі відлетіло, то ми не потрапили в ціль.
Постріли снайперів можуть бути ефективними, але іноді краще артилерією, просто накрити це місце. І в такій ситуації ми вбиваємо набагато більше ворогів, ніж коли ми стріляємо як снайпери. Але коли я був навідником і допомагав, мені подобається робити цю справу. І один хлопець думав, що мені страшно стріляти по людях, а мені просто подобається бути навідником. Ви самі реагуєте, коли влучаєте в людину і виходить, що ви когось вбили, да? З одного боку, це радість, що ви потрапили, з іншого боку, ви забрали чиє життя. У мене є син, і коли він з'явився, я почав думати про те, що коли люди помирають, вони теж колись були дітьми. Я розумію, що це необхідно робити. Коли ти навідник, ти бачиш більше. Бо коли ти стріляєш як снайпер, ти вистрілив і далі ти не дивишся. А коли ти навідник, ти бачиш, що там відбувається. Так було в Афганістані. Я був навідником, снайпери стріляли, там був фактично хедшот з 200 метрів, і я бачив, як ця куля летіла в таліба. Я бачив, як позаду була стіна, і як його голову неначе вбило в цю стіну. Пісок, який розлітався позаду нього. Навідником бути психологічно важче, бо ти бачиш усе це. Але водночас мені подобається слідкувати за цим процесом. Наскільки оптика, що це за оптика, наскільки вона може бачити далеко? Це залежить від декількох факторів. За кілька кілометрів можна знайти положення цілі. Іноді це може бути далеко, а іноді ми вважаємо, що може краще, що ви сховані. Тому, можливо, у деяких ситуаціях краще просто зробити фото спеціальним спорядженням і потім просто накрити цю зону за координатами артилерії. І це буде набагато ефективніше. В інтерв'ю французькому телебаченню мене запитували, що б ви думали, якщо б вам потрібно було вистрілити в генерала. Я сказав, я б зовсім не стріляв, я б передав координати, просто підтвердив, що він в цій будівлі, щоб там накрили все артилерією. Мені не треба вбити генерала, а просто виконати завдання. Тому треба розуміти, що снайперські постріли – це дуже круто, але все робиться через радіозв'язок. Снайпери роблять важливу роботу, але іноді варто застосовувати стратегію, про яку я сказав. Ви топовий снайпер, вас знають там в усьому світі. Як часто звертались до вас люди з такою задачею, що ми хочемо когось там вбити, умовно кажучи? Да? Ми знаємо багато прикладів, коли людей після війни залучають до таких не найкращих справ, да? Замовні вбивства. Чи у вас таке бувало, що з вами взагалі комунікували? Ні. Вбивати це взагалі легко, це не якийсь шедевр насправді. Не треба для цього наймати снайперів. Технічно це буде легко зробити, щоб вас не заарештували. Є багато неправильного сприйняття роботи снайперів, що вони роблять. Я вважаю, що в реальності багато того, що ми очікуємо, дуже відрізняється від того, що думають люди. У вашому фільмі «Beside the Enemy» ви питали в побратимів наприкінці фільму, що б ви сказали своїм ворогам. І мені цікаво, що б ви зараз сказали нашим спільним ворогам. Росіянам я б сказав, я не ненавиджу вас, але, будь ласка, забирайтеся геть. Я доволі добрий хлопець, мені казали, що я занадто доброзичливий. І одного разу командир запитав мене, що ти думаєш про росіян? Я кажу, що я не можу їх ненавидіти. І він сказав у відповідь, тобі не потрібно їх ненавидіти, просто вбивай їх. В цьому ж фільмі з вами в команді був чувак Зеріан з Техасу. Він був комуністом, і у нього була татуха з Путіним. Як взагалі таке можливо? Чувак з Техасу говорить, що Путін красунчик, лідер і набиває тату. Що у нього в голові? І ти розумієш, що може бути таке, що він зараз воює на тій стороні? Я так не думаю. Він був молодим, недосвідченим, і це для нього, напевно, був якийсь крутий бренд. Я знаю, це тупо, але це було дуже давно. Треба розуміти, що Путін – це як Гітлер. І знаєте, що в 30-х перед війною багато хто робив собі тату Гітлера. Це був бренд, відомий диктатор. Але тоді люди не знали, до чого він дійде потім, пізніше. Зараз уже легше все це бачити, розуміти, що Путін поганий, і, можливо, все це було інакше, якби він розумів, до чого це призведе. За рахунок чого ви тут живете, в Україні? Я ж розумію, що ви ще не оформлені в українській армії, да? Тобто це не історія про гроші, що ви сюди приїхали? І чи отримуєте ви взагалі якісь гроші тут? Зараз немає жодних доходів, крім тих, що йдуть від інвестицій, які я робив колись. Зараз я витрачаю гроші, щоб перебувати тут. У цивільному житті я працюю у сфері IT, заробляю багато грошей. Але я розумію, що зараз це необхідно бути тут і допомагати. Так, тут я витрачаю гроші, але це необхідно. Так треба. Друзі, ви почули, що наш герой тут просто без грошей. Ось приїхав нам допомогти, тому у кого є можливість і бажання, будь ласка, залишаю його картку в описі до цього відео, там є і PayPal, різні варіанти, тому включайтеся і давайте покажемо свою підтримку.
Народ, ну що ж, більше вподобайок нашому герою. Наприкінці ми попросили Волі заграти музон, як для нього звучить от війна в Україні. Як він її відчуває, тому що окрім того, що він снайпер, окрім того, що він програміст, він ще й композитор виявляється. Від собі, наскільки крутий у нас герой. Я думаю, я просто щось зіграю мінорне. Я взагалі більше композитор, не стільки граю, тому спробую щось дуже просте. Це дотепно. Ця рука вбивала, а тепер грає музику. Ти хочеш, щоб я зробив висновок? На росіян тут чекає жахливе розчарування. It's the main. Thank you very much. Very good guy. Найкрутіший, найкращий спортсмен. Я не дивлюся спорт. Книгу, яку порадиш прочитати всім. Послання Грааля. Улюблений фільм. Царство небесне. Головна війна в історії для тебе. Друга світова війна. Ти віриш в Бога? Так, Люди перестануть воювати? так я гадаю. Улюблений історичний персонаж. Наполеон. Ти далі зможеш жити без війни? Я сподіваюся, що так буде. Єй!